що робити з храпунами, які, мені здається, висипаються, а людина, яка поруч, страждає? Чи це говорить про те, що дійсно у них якісний сон і їм все рівно? І як з цим боротись? Те, що храпуни мають якісний сон, це один з міфів. Насправді храп може бути симптомом обструктивного апної сну або гіпоапної. І це серйозне дуже порушення, розлад сну, який треба діагностувати і лікувати, тому що це зупинки дихання. Їх може бути більше 300, 500, 600, і людина в сумі може декілька годин не дихати. І порушується, знову ж таки, насичення киснем мозку. І потім людина, дійсно, вона підбуджується постійно, тобто в неї відбувається зупинка дихання, мозок сигналізує, що зупинка дихання, в центрі підбудження, вона оце схрапує голосно і прокидається, постійно переривається сон.